Уперше в Україні у Києві обрали стартап, який офіційно представить Україну на міжнародному конкурсі пітчі стартапів у США. Переможець регіонального етапу поїде на фінал конкурсу і у Кремнієву долину та спробує виграти мільйон доларів. Тож, яку інновацію презентуватимуть світовій спільноті, дізнавалася Марічка Мельник. В принципі, літає для того, щоб обробляти поле. Тобто він літає проходами, дуже точно позиціонуючись, мусимо літати на високій швидкості, але на дуже низькій висоті над землею, для того, щоб безпечно вносити хімікати. Він здатен обробляти до 500 гектарів на день. IT-фахівець Дмитро Сурдо спочатку працював над створенням дрона-розвідника для української армії. Проект показав Міністерство оборони, але до серійного виробництва справа так і не дійшла. Тоді винахідник з командою почали шукати своїм напрацюванням інші застосування. Перемогу серед українських стартапівців уже здобули. Попереду міжнародний конкурс у США. Дуже просто. Ми зробили дрон для внесення засобів захисту рослин та листових добрив у польові культури, який здатен замінити наземні спреєри та самольоти-оприскувачі. Основна перевага в тому, що при цьому буде досягнута в 10 разів менша вартість внесення. А це дозволить збільшити кількість внесень, що дозволить трансформувати все сільське господарство в цілому, в тому числі зберегти родючість ґрунтів і сприяти покращенню нашого клімату. Стартап World Cup відбувається у більш як півсотні країн світу. Він об'єднує понад 50 тисяч учасників і близько 200,5 тисяч інвесторів. Основна вимога до конкурсантів – офіційно зареєстрований бізнес та прагнення заявити про свій проект на ринку. Переможця обирали із 12 стартапів. Всього на конкурс «Стартап World Cup» в Україні було подано 117 проєктів. Із них ми відкинули 17 проєктів, залишили 100, тому що вони були зовсім незрілі. 100 проєктів було подано до Сполучених Штатів Америки, до Глобального оргкомітету, і вони відібрали ось ці 12. Переможець, якого обрало українське журі, представить свій стартап на конкурсі у Кремнієвій долині та отримає можливість виграти 1 мільйон доларів на розвиток свого бізнесу, а також почути поради від світових експертів, знайти партнерів та майбутніх інвесторів. Раніше Україна офіційно не брала участь, тому потрапити в це ком'юніті, в цю спільноту і бути представлені в ній, для нас було важливо. Дмитро і його команда до конкурсу будуть удосконалювати свій безпілотник та робити пілотні проекти. Все, аби продемонструвати не лише теорію, а й практику на гран-прі конкурсі, який відбудеться з 19 по 21 травня наступного року у Сан-Франциско. Марічка Мельник, Сергій Єрьоменко, Василь Дендін. Новини телеканал «Інтер».